Великдень на Тернопільщині минув спокійно. Грубих порушень правопорядку та провокацій не задокументовано. Щоправда, не обійшлося без адміністративних протоколів, складених відносно водіїв за керування транспортом у нетверезому стані. За статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення складено 10 постанов. За добу 24 квітня на спецлінію 102 надійшло 583 повідомлення про скоєні злочини та правопорушення, з них кримінального характеру 58, серед яких 21 факт нанесення тілесних ушкоджень, 13 погроз за фізичною розправою, 6 бійок та 5 дорожньо-транспортних пригод. Нагадаємо, поліцейські забезпечували правопорядок поблизу майже 1500 культових споруд, де відбувалися великодні богослужіння. За громадським порядком стежило 700 осіб, половина з яких поліцейські, 300 членів добровільних формувань та 28 військовослужбовців. Посилене патрулювання здійснювалося біля храмів, де проходили служби почергово. Усе обійшлося без провокацій та надзвичайних ситуацій.